Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас від снігу і сліду не залишилося, але сьогодні морозець такий, там мінус 2, десь мінус 1. На сонечці то показує плюс, але отут, де холодок, то замерзше. Земля замерзла. Я зараз йду до маленьких свинок. Хочу їм зараз там налити тепленької водички, досипати їсти. Більших не чіпаю, а ці маленькі, звичайно, біла свиня, вона там зараз сарай той розвалить. Так що в обід ми ще їм сипемо трошки їсти, щоб вони не бушували. Бушую, чую аж сюди. Так що пішла. Так, тут у нас перекус свинкам. Кинула два качанчика кукурузки. Водички теплої налила. Це він щось бушує. Що ти хочеш? Щось не так? Ці він також їдять, підсипала їм. І водички теплої налила. Зараз підкину їм сіна чи соломи. У нас і те, і те є. Раз те підкидаємо, раз те. Як душа забажає. Таке вона робила. Та свинка, що не в'єтнамська. Я вже Максиму говорила, кажу, все, ми оцю, дай Бог, виростемо. І поки все, треба буде переробляти сарай під таких нормальних свиней, якщо ми захочемо тримати ще таких. Бо дуже в них характери відрізняються. В'єтнамські свині – це золото в них, а не характер. А це, ну, я знаю, що й бувають і більш-менш адекватні свинки. Тримали ми, ну, не ми, а ще з батьками. Я знаю, що таке свині. А ця нам трапилася взагалі. Це я не знаю, що. В неї там не то, що шило, я не знаю, що там в неї в одному місці. Все не так, все валяє, все бігає. Я тільки що поки дійшла до неї, вона мене 30 раз чуть не завалила. Прям з ніг збиває. То треба переробляти так сарай, щоб вона ото там сиділа, не вибігала, щоб просто підняти їй там кришечку, насипати туди їсти і до побачення. Бо це не діло. Вона прямо аж, ух, виводить мене, кажу, я її вже продам скоро. Ну, це таке. Звичайно, ніхто її продавати не буде, буде якось миритися з нею. Звичайно, ми її сюди запхали в цей сарай, який не для таких свинок. Ну, нічого, спробуємо, а далі вже будемо переробляти. Коли не спробуєш, то не знаєш, як воно і що. Також перекус. Бурячок. Ти, супермен. Ці тільки й лазять. Їж давай. Тут таке сонце світить. І не скажеш, що зараз мороз. Так дивишся, зелена травичка, сонечко, наче весна. Ні, на вулиці морозець. Я вон зняла рукавичку на одній руці, що тримаю телефон, то прям так замерзла. Мороз бере, буде на вечір морозець. Так, це в нас вже наступний день. Йду я вон по пшеничку зелену своїм аглаєдам зараз. Пройду тут болотяка, це виноград тут вкривався, вон. Мокро. Вчора був морозець, а сьогодні болото. Дощик був. Так, цей кущик не вкривали. Ось тут зараз щось наруємо, вон пищать. Так, ось тут пшеничка ця зелена, зараз щось нарву. Буде відео з декількох днів. Якось не знаю, в мене зараз такий період, ну, воно пройде, я знаю. Це у всіх таке буває. Нарвала воно відро зелені цієї, ця ру. Та в руку змерзла, бо воно таке мокре. Та й згадала, хтось оце мені. Та там вже давно відео було. Писали, це ви для контенту рвете руками траву. Люди навіть не розбираються, що воно таке, а вже пишуть. Каже, краще б серпа взяла під серпом. Я того серпа в руках тримати не вмію. Ні, я тримала, знаю, що це воно таке, але це не моє. Я без пальців залишусь, якщо я серпа ще візьму в руки.
Нарвала собі раз і два. Тим серпом мантиляйся, у нас такого і немає. Та й що тут серпом? Серпом це треба, щоб було. Я знаю серпом як. Береться в руку в одну ліву, а правою серпом відрізається. Бо я бачила, як ним працюють. Бабуся таке робила. Тут нема що брати серпом. Бо пише, оце у вас контент. Який тут контент? У мене і контента такого й немає. Все про село, відео про село, про життя в селі. Контент це таке, коли якась тема одна піднімається і кожного разу крутиться вона. Тут, а що? Життя в селі. Показуємо, як є, як живемо. Що поробляємо? Так ось, і ти зі мною. Пішли додому. Пішли, бо там десь гарбуз вариться, буде каша гарбузова. Так, друзі, я щоб мені всяка дурня в голову не лізла, щоб не забивала тим, чим не треба, щоб далі працювалося, бо щось останні декілька днів в мене якась апатія до всього. Ну, зараз такий час, що у всіх таке буває, морально важко всім. Хоч і сидиш в теплі, добрі, але також інколи бувають такі моменти. І я сьогодні в день поприбирала в шкафу, поскладала те, що не треба, повикидала. І оце дійшла до Женіних іграшок. Тут один, два, ось три пакети ще. Там в кімнаті ще стоїть, зараз дійдуть туди. А що, вони так стоять? Вони там стояли. Я їх забрала сюди, думаю, тут тепліше трохи, то тут посижу. Он телевізор вимкнула, зараз якесь кіно буде йти, буду дивитися. І якраз тут трошки наведула. Тобто він стоїть уже, ну не грається, вже дорослий хлопчик, уже все. А так можна поділитися з дітками, є дітки, з якими можна поділитися, ну все працює. Так що зараз будемо трошки в пиляці і в пінопласті, звичайно, бо там же ж хоч і накрите стояло, все одно напало пінопласт. Так що зараз трошки розгребемо, а то тільки місце займає. Зараз будемо порядок скрізь наводити і в голові, і в ящиках тут. На сьогодні ми з Жеником вже справилися, іграшки перебрали, там один пакунок можна на сміття викинути, такі вони побиті вже, нікуди не годяться. Потім пакетик вибрали такий хороший, там можна з кимось поділитися, а то ще там вибрав, сказав, буде гратися. Кажу, ну, добре. Кажу, ще трошки пограюся, а то потім також віддамо. А це ще займалися з ним уроками. Він же зараз на лікарняному, то я замість вчителя. То так швидко в них програма йде, оце вже починають вони задачки розв'язувати. Ми так наче, ну, може, я неправильно пам'ятаю, ми так наче швидко не йшли. У нас ще задачі наче спочатку не було. А може, хто його знає, може, було, я вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. Ось, де тут задача? Киця купила 6 яєць, на обід вона з'їла 2 яйця. Скільки яєць залишилось? Ну, таке, на одну дію. Ну, слава Богу. Розуміє, математика йому йде. Нам англійський не йде. У нас вже ж в першому класі зараз англійський. То чому? Я от тут виписала. Воно камера не та фронтальна, не покаже. Я виписала по-англійськи і як по-нашому правильно каже, чи читається. То ми сиділи з ним, задавали питання. Ну таке щось він розповідає, звичайно, але трошки не та інтонація. Ну нічого, навчиться. А по українській мові вже до нового року майже всі літери вони вивчили. Швидко зараз іде, я ж кажу, один урок, одна літера, одна цифра і вже на наступний урок далі вони йдуть, летять. Друзі, на цьому буду закінчувати відео, бо вже там треба он, Женика мостити спать, бо він звик пізно лягати, коли ж був вдома, вже треба готуватися до школи. Так що дякую, що були з нами. Всім всього доброго. До побачення. Що ти? І ти кажи. Пока-пока. До побачення. До побачення.